Вау, це не стрім, це помідор? Ні, це відео. Але... Я не знаю, як почати це відео. Хай буде, що з фрази. Зазвичай в сучасному світі прийнято вважати класними ігри, які... Мають класний графон. Але існують ігри, над якими... Теж дуже дохріна стараються, але на рекламу вкладають набагато менше грошей, і в результаті про них взнає дуже маленька кількість людей. Так от, деякі такі ігри я колись хотів собі подивитися, але ніяк не мав нагоди, тому що тратив гроші на крутіші ігри з крутим графоном і... Але деколи буває таке, що в різних магазинах, типу там Steam, Epic Game Store, GOG, ще якісь, роздають безкоштовно ігри, які я раніше не купував, бо думав, або про які я взагалі не чув, і от. Коротше кажучи, сьогодні я вам розкажу про три гри, які я сам для себе пройшов в квітні, не на канал. Ну добре, я збрехав, дві з них я пройшов для себе, а одну на канал. І всіх їх об'єднює те, що вони... стали безкоштовними. Але не тільки це. Якщо ви думаєте, що це буде звичайний огляд гри, то ні, це буде взагалі не огляд гри, тому що я ненавиджу огляди ігор, тому що там дофіга спойлерів, ти такий дивишся собі огляд гри, а потім ні, це я буду робити поради, рекомендації, пояснення, ну і свої особисті враження від конкретної гри. Почну розказувати про найкоротшу гру з усіх, які я сьогодні хотів описати вам. Story About My Uncle. Ще в далеких, не пам'ятаю, в якому році ця гра вийшла, напевно, в 14-му році. Я хотів цю гру, навіть я її знайшов, побачив, вона була дуже класно виглядала, але я вирішив, ні, не буду купувати, і не купив. В стімі її роздавали безкоштовно, я її взяв і бам, в квітні я її пройшов. Початок гри виглядає так, ніби це якась гра наряду з Edit Finch. Стилістично, графічно, все на початку виглядало, навіть геймплейно виглядало так само, ніби ти йдеш і досліджуєш якісь нові куточки, квартири, свого дядька. Але це насправді, чого я так говорю, не знаю. Всі ігри, про які я сьогодні буду розказувати, їх об'єднує те, що на початку на них дивишся і тобі здається, а, то я знаю, що це буде за гра, а потім... Гра коротенька, вона проходиться за 3-4 години, ну, максимум. На початку мені здавалося, що гра просто топова в плані графонію. Тим паче на 2014 рік виглядало все дуже класно. Але як тільки ви починаєте бачити перших жителів, то рівень захвату від графонії був такий, став такий, типу, вау, чому вони так страшно виглядають? А потім ти бачиш монстрів, і вони такі, вау, чому це так виглядає по-дитячому, не знаю. Але все окей, це, напевно, скоріш за все, якась інді-гра. Скоріше за все. І тому може бути таке, що на навколишній світ вони скачали асети або ж модельки якоїсь високої якості. А модельки для персонажів зробили 5-річні діти. І це нормально. З першого погляду виглядає так, ніби це гра симулятор ходьби. Але це дурня повна, тому що це симулятор людини-паука, я не знаю. Це симулятор... літання, це дуже класна штука. Якщо супер коротко підсумувати, про що ця гра, ви малий шкет, якому, ну не знаю, років 5-8, напевно, ну до 10 точно. Ваш дядько супер-мега-геній, який розробник всяких крутих фішок-плюшок, коротше, як Тоні Старк. І далі ви знаходите костюм залізної ру**ї. Далі ви знаходите супер-класний костюм, який дозволяє вам супер-сильно стрибати, супер-сильно там літати, підтягуватися до якоїсь території. Коротше кажучи, реально, ніби як трошки наполовину... Стоп! Блін! Можливо, з цієї гри стягнули концепцію нової людини-павука? Типу, знаєте, це з фільму, де Тоні Старк йому зробив, типу, костюм людини-павука, де в нього всякі... Чим ця гра неймовірна? Локаціями, атмосферою, ідеєю. Дуже класно все зроблено. Особливо, якщо ви будете уважно її проходити, будете заглядувати в кожний куточок, піднімати кожен камінець, по суті, і шукати кожен листочок з історією, вам відкриється історія повністю і повністю. Цікава, класна річ, яка межує на грані реального. Кому я можу порадити гру? Людям, яким сподобалося, що залишилось від Edit Finch, людям, яким сподобалося Dear Esther,
людям, яким подобається дослідження світу цікавого, фантастичного і яким хочеться просто весело, класно пройти, провести час після роботи. Друга гра, яку я грав в квітні і яка мені дуже сильно сподобалась, це Oxenfree. Я її раніше не грав, бо не знаю чому, не знаю, без поняття, реально. Але, знову ж таки, на самому початку виглядає, що це якийсь симулятор розмов з друзями, без поняття, якась срань туптова, там, наприклад, квест, клацни сюди, пройди сюди, але тут нереально крутенний сюжет, який в кінці кінців закручується так круто, що капець, а потім... Бляха, я зрозумів. В оглядах ігор неможливо без спойлерів. Абсолютно. Крім основного геймплейного елементу, який називається «Розмови з друзями», у вас є ще така штука, як радіопередавач, який дозволяє знайти... дещо містичне. А деколи якісь підказки. Деколи щось таке, що вам може підказати, як прогусуватись далі по сюжету, а дещо може навпаки вам підказати, що є сюжет. Ну, а найважливіше, через цю штучку ви можете спілкуватися, увага-увага, спойлер, з привидами! Найцікавіше, що в цій грі, це те, що якщо ви пройшли її дуже неуважно, ви абсолютно ніхрена не зрозумієте. Вам не сподобається ця гра, якщо ви проходили її надзвичайно уважно, слухали всі радіопередачі, бачили всі підказки, склали докупи весь пазл, зібрали всі записки, то ви зрозумієте, що твориться. І, можливо, навіть зможете втекти з містичного острова. А потім вас чекає неочікуваний поворот. Кому я пораджу цю гру? Людям, які люблять подорожі в часі, людям, які люблять викривлення реальності, людям, які люблять подорожі в просторі, паралельні реальності, містичні штуки-дрюки, просто... розрив мозку, який люблять. Ось цим людям я і пораджу цю гру. І третя на сьогодні гра, яку я пройшов в квітні, яка мені просто капець як сподобалася, що я взагалі не очікував насправді. Це гра, яка називається Timbleweed Park. Написав до мене одного разу друг і питається: слухай, ти вже грав в Timbleweed Park? Я такий: що? Виглядало це як якесь піксельне лайно. І я вирішив, не буду грати. Потім її раптом почали роздавати на Epic Games Store безкоштовно, і я її знову ж таки собі забрав і запустив, бо не було мені що робити, мені якось було сумно, не знаю, ну деколи таке буває, що немає настрою, і ти не знаєш, що робити, і запускаєш ігри, і такий: о, настрій прийшов нарешті. Ось де справжні наркотики. Побавився трішки, і перше, що я вам зараз скажу, рекомендувати цю гру я можу людям, яким поза 30 років, які ще застали квести від LucasArts, наприклад, або ж квести від Sierra. От якщо ви такий старий пердун, вам ця гра тотально зайде. Чому? Тому що розробники цієї гри – це чуваки з LucasArts, які колись робили такі речі як Maniac Mansion, Escape from the Monkey Island і... ну, багато інших. І на цю гру вони збирали гроші на кікстартері. Тому що, ну, LucasArts Games, здається, вже не існує. А кому ще рекомендую цю гру? Ну, звісно ж, тим, кому любить, коли розриває передок голову, ти такий: мамонт, що твориться? Ну, або просто квести любить. Геймплейно схоже, дійсно, знову ж таки, на LucasArtsівські квести, де є різними дієсловами все описано. Наприклад, там, подути, розмовляти, попукати, ну і так далі. І кожне це слово можна взаємодіяти до кожного елементу в грі. Але крім цього, в грі є дофігіще персонажів, і багатьма з них можна грати. В результаті історію ви можете розглядати з кожної перспективи, з іншої перспективи. Перемкнутися на іншого персонажа можна в будь-який момент. І найголовніше, що ця гра – це сатира на ігри взагалі. Якщо коротко, сюжет. Два агента ФБР потрапляють в місто, яке називається Timbleweed Park, де немає ніякого парку. А ні, стоп, є. І вони ніби розслідують вбивство, але ні. Ніхто з них сюди не прийшов через вбивство. А далі ви дізнаєтесь вже, якщо пограєте самі. Чим вона сподобалася? Дуже класним, бомбезним сюжетом, який на перший погляд виглядає як звичайний якийсь детектив, такий з галімим розв'язком, сценарію взагалі таким лайном, а потім закручується історія так круто, що просто, типу, не розумієш. Я би це порівняв насправді найближче з усього, що мені існує в голові, я б порівняв це з Матрицею. От повірте, з Матрицею, з фільмом Матриця, та. При тому, що це зовсім не про це, взагалі, коротше, вам не зрозуміти, якщо ви не пограєте самі. Класний стиль виконання самої гри. Але найбільше, що мені сподобалося, це те, що гра тупо стібеться. Сама з себе, сама з усіх. Хто, знову ж таки, кому більше 30 років, і ви зрозумієте дуже багато жартів, відсилок. Ну, блін, дуже топово зроблена система
підказок, не просто типу гра підкаже мені, куди класнути, а ви берете, набираєте спеціалізований номер, описуєте свою проблему, можна так сказати, і вам в теорії приблизно натякнуть, що би треба було подумати, в яку сторону думати, щоб догадатися, що треба зробити. Коротше кажучи, якщо ви з цього навіть не зрозумієте, можна ще раз подзвонити, тоді вам вже трошечки явніше підкажуть. Якщо ви за третім разом подзвоните, вам скажуть, ну братан, що тупий, бляха, візьми гаманець і кинь його собі в дупу. Ну там, чи ще що-небудь. Ну і третє, за що ця гра, ну просто офігенська і шикарна, це те, що кінцівка, знову ж таки, кінцівка це просто вау-угар. Навіть був рівень в момент, в якому гра переноситься в стилістику того, як гра мала виглядати, коли вони робили на кікстартері трейлер. От гра виглядає так, а кікстартерівський трейлер виглядає так. І я радий, насправді, що гра виглядає так, як вона виглядає, а не так, як в кікстартері. Але все ж, в грі можна ввійти в цей режим. І найприкольніше, що, типу, підказка, одна з підказок, як пройти далі по грі, є в самому кікстартерівському трейлері. І гра про це говорить вам, типу, ну, якщо глянеш відос з кікстартера, йоу, то догадаєшся, що робити. Дуже рекомендую, класне часопроведення. Єдине, що гра, знову ж таки, не підійде для всіх, тому що це квест, він доволі затягнутий. Музичний ряд трішечки починає напрягати з часом. Дуже багато колоритних персонажів, хоча, якщо ви зайдете в гру, ви собі зрозумієте з часом, що більшість персонажів це... Не буду казати. Що, друзі, отакі от були ігри у мене в квітні, які я грав сам для себе і отримав від них масу насолоди. Неймовірної насолоди. І рекомендую і вам попробувати подивитися на ці ігри, якщо ви їх отримали, тим паче на Epic Games Store, коли їх роздавали, то молодці. Зараз, до речі, на Epic Games Store роздають Rime, можете собі його теж забрати. Кажуть, що дуже топова гра, яку я ще не грав. Може і зіграю, можливо навіть на стрім, а можливо і не на стрім, буде видно. А з вами був Падон, підписуйтесь, ставте лайки, ви, коротше, самі знаєте, що треба робити, якщо хочете, якщо не хочете. Тримайтесь купи, як яйця дупи, папачочки. Чао.